А ось загальна кількість кисню, що вживають у ковідних лікарнях Одещини протягом доби трохи більше, ніж 23 тонни. Про це під час брифінгу повідомив перший заступник голови Одеської ОДА Борис Волошенков. За добу поставлено майже 28 тонн газу до всіх профільних клінік. Залишки кисню в кріоциліндрах – 35 тонн. Чиновник підкреслює, попри важку ситуацію, кисню на хворих вистачає. Але модифікація вірусу потребує рятування людей значно більші обсяги газу, ніж торік. Зараз у зв'язку з особливостями протікання штаму Дельта, його клінічних проявів, потреба в кисні різні лікарі називають різні об'єми, проте, наприклад, я вам скажу, на сьогоднішню ніч лікарня інфекційна близько 7 тонн кисню взяла. При цьому, що коли була перша хвиля, то це було 2,5. Тобто можна сказати, що трикратне збільшення потреби кисню, тому що киснева залежна форма і досить більш швидко людина переходить від легкої до тяжкої стадії. Ну і зараз ці хворі, це в основному за 70 років і 90, по одеським даним, 97% нещеплених. Базові місця зберігання кисню у великих ємностях для ковідних лікарень Одеської області – територія неподалік заводу «Краян» та місто Ізмаїл. Розглядається як база та частина заводу «Кислород-МАШ». Я хотів би сказати, що є такий бізнесмен, який довго працює як учений в області організації створення компресорів для образування кислорода. Кириченко Игорь Викторович, и надо сказать, что он осуществил несколько перевозок кислорода с Молдавии на территорию Украины, что поддержало существенную инфекционную больницу, когда уже практически приближались к исчерпыванию резервов. Он монтирует сейчас две емкости больших на кислород Маши. По его данным, до завершения работ надо около недели. Там будет еще дополнительно около 40 тонн кислорода можно будет там содержать.